Насправді навчання мені дало розуміння, що працює і не працює в моїй компанії. Я зрозумів, як це має правильно працювати, зрозумів інструменти, з якими можна працювати, щоб це втілювати, і, власне, це заклав в свій фінальний проект. Я розширив для себе горизонти, зрозумів, як треба працювати в маркетинговому напрямку, як втілювати проекти. Для мене, насправді, це був водночас і виклик, і інструмент, який допомагає працювати з цими викликами в реальному житті. Це вихід з зони комфорту і знайомство з купою нових людей. Аби планувати собі не тільки особистісне зростання, але й працювати з проектами, які безпосередньо працюють і на розвиток країни, і на розвиток компанії в ній, для того, щоб якомога теж більше вкладати внесок у майбутню перемогу. Я хотів не просто бути виконавцем, бо я працюю графічним дизайнером, але стояти за ідеями, які я і втілюю, по суті, а глобально я працюю в онлайн-медіа свідомі, і мені було важливо розвивати цей проект далі.